Телеграм заблокував, а за кілька годин повернув назад чат-боти, через які українці з окупованих територій повідомляли українським спецслужбам інформацію про ворога. Так-так, як це не дивно, це досі робиться через російську мережу. Чому їй досі не знайшли альтернативи? Чи можна користуватись Телеграмом безпечно? І нарешті, що це було? Чому заблокували, а потім розблокували? Вітаю, це ремарки на каналі ТСН. Мене звати Марія Васильєва. Я буду вдячна вам за лайк, підписку та коментарі. А про витівки Телеграму я сьогодні поговорила із дуже фаховим експертом з кібербезпеки Костянтином Корсуном. Костянтине, добрий день. Вітаю. Що ви думаєте про цю ситуацію, яка швидко закрутилася і також швидко вирішилася? Для чого Телеграм заблокував боти, пов'язані з українськими спецслужбами? І сама собою напрошується думка, що це могло бути вимогою російської влади. Як ви думаєте, чи могло це бути пов'язане? Ну, судячи з того, як розвивалися події від учора ввечері і до сьогодні, то спочатку там Дуров сказав, що він проти війни, і він блокує канали, з цим пов'язані, які там, на його думку, там допомагають війні. А раптом сьогодні розблокував після ось якихось скандалів, обговорень. По-перше, про щось подібне, я особисто давно попереджав. Я багато років вже пропагую, що не можна українцям, це неправильно, це неетично користуватися російським продуктом, особливо під час війни проти Росії, захисту своєї життя, незалежності. Для цього безліч є причин, тому що, починаючи з того, що Дуров продав спокійно ВКонтакті, спокійно виїхав з країни, продав не за 5 копійок, його не віджали, як у Ходорковського. І він виїхав за кордон, і новічков ніяких вбивства, там, самогубства не боїться. Вільно рухається світом, йому дали комерційну ціну за його ВКонтакті, більш-менш пристойні гроші. Він на ці гроші розвивав Телеграм, неодноразово отримував фінансування від прямо кремлівського фонду. Цьому році отримав фінансування, і ще до того були підконтрольні інвестиції через підконтрольні Кремлю компанії Атон, Альфа, ВТБ і все таке інше. Крім того, була ще дуже цікава історія з 2018 по 2020 рік, коли на Росії начебто блокували Телеграм. Там навіть демонстрації виходили з білими літачками на знак протесту, як на Росії люблять протестувати, стоячи на колінах. Начебто два роки блокували, потім Роскомнадзор визнав, що це неефективні блокування. З сучасними месенджерами, соцмережами це складно заблокувати, в принципі, їх на якійсь окремій території. Але чим закінчилася ця історія? Тобто оголошено було через Держдуму тамтешній, що блокування знімається, і перший, хто відкриває свій телеграм-канал, був Роскомнадзор. А пізніше в інтерв'ю Путіну, це відео є на YouTube, йому поставили питання, що стосовно телеграми, сам Путін особисто своїм ротом сказав, що так, а які питання? Договорились вже. Тобто Путін чітко каже, що з Телеграмом домовилися. Начебто про багато що має казати, але там ще є цілий ряд технічних питань, на яких немає відповіді стосовно безпечності Телеграма, стосовно неможливості там спецслужби отримати якісь таємні ходи до нього, бекдори. Я і декілька фахівців мене підтримували в тому, щоб заборонити державним органам України використовувати Телеграм, що українські державні органи, силові органи, Міністерство оборони, ГУР, СБУ, Офіс президента, Мінцифри, вони використовують російський повністю продукт в якості офіційного каналу комунікації. І ось сьогоднішній випадок яскраво показав, що
користуєшся російським продуктом, ось тобі руського міру, де немає правил загальнодоступних, прозорих, чесних, які всі виконують, немає прав людини. Відповідно, ну, Дуров хоче заблокувати, він заблокував. Ось він прокинувся з таким настроєм, чи навпаки, щось прочитав ввечері і психанув, і каже, заблокувати. Ранком прокинувся в іншому настрої, чи йому ж знов хтось щось сказав, чи позвонили з Лубянки, наприклад, хто знає, і сказали, що ж ти робиш, хлопче? Ми ж не за те тобі гроші платимо. Ну, тобто, а від чого залежить прийняття рішення? Я думаю, що це особисто Дуров приймав рішення. Це не якісь там його менеджери, це такі питання, які не можна комусь передовірити. Так, це перша особа має приймати такі рішення, тому що я все ще вважаю переконаною тому, що взагалі весь проєкт Телеграм – це найвдаліша операція Росії. Спецслужб. Йому штучно і потужно дуже, дуже правдоподібно створили імідж такого собі незгодного. Не то, що там борця з режимом, це він ніколи там не позиціонує себе таким чином, але що він начебто незалежний, що він хороший руський, що він за все хороше проти всього поганого, проти війни, проти диктатури, проти обмежень там, прав людини, свободи слова. Але я вважаю, що це була спецоперація для того, щоб у багатьох людей створити саме таке враження, в тому числі у українців. Костянтина, а чому тоді Дуров розблокував назад ці телеграм-боти так оперативно? Це могло бути через те, що з ним зв'язувалася українська влада. От як, на вашу думку, міг розвиватися цей діалог? Насправді це непослідовність. Ввечері ти заявляєш, що ти проти війни, тому ти блокуєш усі канали, пов'язані з війною, на твою думку, а наступного дня до обіду розблоковуєш їх. Тобто ти вже не проти війни? Чи яким чином це відбувається? Можливо, з ним зв'язалися з української сторони, можливо, з російської сторони. Тому що росіянам теж цікаво спостерігати за публічною активністю телеграм-ботів. Публічні телеграм-канали можна відслідкувати в сенсі ідентифікувати всіх, до них приєднався, усіх, хто читає, особливо тих, хто щось пише. У тому числі і користувачів з тимчасово окупованих територій. Технічні можливості російських спецслужб цілком це дозволяють. І також це дозволяє політика Telegram, тому що ну, практично відкритий API – це потужний інструмент збору інформації про усіх користувачів Telegram, а особливо специфічної тематики. Тобто росіяни таким чином можуть збирати інформацію ну, про всіх українців, які підписані на певні канали, але також і на тимчасово окупованих територіях інформацію про людей, які цікавляться, наприклад, телеграм-ботам СБУ. Тобто їх можна ідентифікувати, в принципі, так, локалізувати їхнє місце знаходження, також подивитися на їхні профайли, ну і деанонімізувати, це називається деанон. Грубо кажучи, і це серйозний потужний інструмент для російських спецслужб. Якщо це так, то для чого їм тоді блокувати? Їм же вигідніше було зберегти ці боти для того, щоб збирати інформацію про тих мешканців окупованих територій, які можуть нашим спецслужбам передавати якісь дані. Саме так, все вірно. І тому я цілком допускаю обидві версії, що на Дурова вплинула або українська сторона, або російська сторона. Тому що обом сторонам виходить, що вигідно існування цих телеграм-ботів. Там повідомляють про місця розташування російських військ, сил ППО, там і іншу корисну інформацію. Хоча це публічні
канали, а менше з тим, і там багато дезінформації повідомляють, відповідно, росіяни активно по цьому працюють напрямку, але не менш вигідне існування цих ботів самих росіян. Тому цілком можливо, що прийняття рішення відновлення цих ботів було не завдяки українській, а може обидві сторони попросили, і українська, і російська. Ми цього не знаємо поки що. Сподіваюся, колись дізнаємося. Костянтине, як ви думаєте, чи є можливість у людей, які проживають на окупованих територіях і користуються цими ботами, якимось чином себе додатково убезпечити для того, щоб на них не вийшли російські спецслужби? Знаєте, це складне питання, тому що якщо ти знаходишся на території підконтрольній ворогу, то ти можеш в будь-який момент потрапити разом зі своїм телефоном у підвал. Просто і пішовши за хлібом, якийсь патруль, просто в дом, в будинок тобі вломляться, виламають двері, заберуть все і дослідять. Якщо ти ведеш антиросійську діяльність на території підконтрольній Росії, то в тебе дуже мало шансів якось убезпечитися. Ну, якщо ти не професійний розвідник, в тебе відповідна легенда, якісь там зв'язки, прикриття, документи інші, окремий телефон. А знов таки, якщо у тебе є таємний телефон, і ти його ховаєш, його знайдуть все одно, розблокують. Складніше їм з айфонами, простіше з андроїдами, але ще з тим, в них дуже широкий інструментарій. Тому не мати у себе на телефоні телеграму, сигналу, ватсапу, ну, це начебто такий засіб убезпечитися, але це одразу викликає підозру у перевіряльника там ФСБшного. Якщо у людини немає месенджерів, ага, значить він їх видалив, а значить видалив, знов забрали телефон і відновили його, ну, тому що на телефоні ж там не те, що називають люди видаляти, насправді не видаляється, а зберігається в окремій частині пам'яті, яке не показується користувачу, і видалити то доволі складна операція, насправді видалити. Тому, знаходячись на підконтрольній ворогу території, практично і займаючись якоюсь антиросійською діяльністю, убезпечитися повністю неможливо. І знайдуть видалені повідомлення, і відновлять з резервних копій, і залізуть в пам'ять телефона, намагатися не попадатися в руки ворогу разом. Якщо ти потрапив разом зі своїм телефоном, шансів в тебе немає практично. Ну, чудо якесь, диво. Можливо, що якийсь не дуже грамотний тобі товариш майор попадеться, і в нього не будуть під рукою там технічних інструментів відновлення. А він просто погортає і відпустить. Ну, але шансів на це мало. Щоб виявити тебе технічно, віддалено, щоб цього не трапилося, VPN-и, використання їх постійно, не клікати усі лінки, які тобі приходять, постійно оновлювати операційну систему і додатки, якщо це можливо на окупованих територіях, я не знаю, чи працюють, наприклад, там відповідні сервіси від Apple, Tor браузером. Але знов таки, якщо з усіма цими засобами ви попадаєте в руки ворогу і він отримає доступ фізичний до вашого телефону, то шанси ваші залишитися живими, неушкодженими на свободі доволі низькі. Дійсно дуже дивно, що українські спецслужби користуються IT-продуктом, створеним в Росії, який повністю контролюється росіянами. Але з іншого боку, а чи існує альтернатива телеграм-ботам? Наскільки я розумію, з того функціоналу, який надає Телеграм наразі, аналогічного продукту не існує. Але унікальність Телеграма в тому, що він поєднує в собі багато інших різних функцій. Наприклад, він, по суті, зараз став більше соціальною мережею, ніж месенджером. Його, ну, як месенджер, він майже не захищений ніяк. От завдяки тому, що він швидкий, точніше не так, завдяки тому, що він за замовченням не шифрує повідомлення, голос, медіафайли, він швидкий. І завдяки тому, що він швидкий і легкий,
через невикористання шифрування. Він популярний, він швидко працює, людям подобається, але він не шифрує нічого. Щоб зайти в режим секретних повідомлень, треба окремо там створити новий чат, завершити спілкування, натиснути цю кнопочку, але і в цьому випадку є питання стосовно там надійності шифрування. Є питання, насправді питання дуже серйозні. Тому дуже дивно, що українські спецслужби ось використовують такий інструмент. Але яка може бути альтернатива? WhatsApp, Signal? Signal, як я сказав, поєднує в собі кілька функцій і соціальної мережі, і месенджеру, але для месенджинга потрібно, можна використовувати значно більш надійні рішення. Це Signal, це Threema, це Wire, це Session. Більшість з них, з того, що я назвав, люди навіть не чули, але ось Signal доволі популярний в нашій країні. Для безпечного месенджингу це найкраще рішення з усіх доступних. Threema також дуже непоганий швейцарський месенджер, хоча там у кожного месенджера сучасного існують свої переваги і недоліки, але з існуючих у світі ось Signal, Threema, Wire і Session – це найбільш захищені месенджери. Також можна використовувати WhatsApp і Viber, тому що вони використовують алгоритм шифрування, який використовує Signal. Той самий прозорий end-to-end encryption, наскрізне шифрування. Ось раніше там були певні проблеми у них з цим, але тепер вони взяли це сигналівське рішення, застосували. У Телеграма майже немає конкурентів, переважно завдяки тому, що не цензурується нічого. Точніше, якось цензурується, але дуже вибірково, точково. Наприклад, там під час протестів проти мобілізації на Росії видалялися, чи там солдатські матері, чи щось таке подібне, видалялися певні канали Телеграмом за запитом російської влади. Тому нецензурованість Телеграма – це його на сьогодні найбільша перевага, особливо в фоні того, що в Україні ось телемарафон і є певні обмеження на розповсюдження. Будемо прямо казати, певна цензура використовується. А люди не терплять, люди, які звикли до свободи слова, свободи розповсюдження інформації, і не бачать себе, свого майбутнього, своєї країни, як на Росії чи в Білорусі, ось ці люди прагнуть інформації альтернативних джерел, і вони йдуть у Телеграм, тому що там нічого не цензурується. І тому російська пропаганда в Телеграмі просто ось квітне яскравим цвітом. У Телеграм переповнений російською дезінформацією, фейками і спецопераціями. Тому, повертаючись до питання, у тому вигляді, у тому функціоналі, який зараз пропонує Телеграм, аналогічного продукту не існує. Але це не означає, що нам безальтернативно потрібно використовувати Телеграм. Є канали WhatsApp, є канали Viber. Величезні канали на мільйони користувачів. Не проблема. Якщо ми хочемо як месенджером спілкуватися, є Signal, Threema та інші месенджери. Чи є можливість створити щось подібне до Telegram, такий самий IT-продукт в Україні, для того, щоб він був настільки ж зручним, але не таким небезпечним, як російська його, як його оригінал? Розробка месенджера чи соціальної мережі – це колосальні інвестиції на багато років вперед з дуже неясними перспективами. Якщо це буде фінансувати держава, це буде закінчитися нічим, крім розпилу. Тобто це мають бути суто приватні кошти. Люди, які самі заробили ці кошти, вони мають їх витрачати на месенджер. Але серйозні бізнесмени, вони хочуть розуміти, на що вони витрачають свої кошти. І коли вони повернуться, і скільки вони на цьому зароблять, це нормально для бізнесу. Для того, щоб створити справді класний, конкурентний, чудовий продукт, це мають бути лише величезні якісь міжнародні бізнес-корпорації, які оперують власними коштами. На вашу думку, що було би правильніше зробити? Просто заборонити Телеграм чи далі продовжувати якось шукати способи діалогу з Павлом Дуровим та керівництвом цієї соцмережі?
Я вважаю, що треба якось, по-перше, державним органам України відмовитися від використання цього російського продукту. От просто заборонити, і це дуже швидко робиться і не потребує ніяких технічних блокувань. По-друге, розпочати кампанію з роз'яснення, ну, власне, чим я займаюся, але на рівні там держави, якихось національних інституцій, з роз'ясненнями, що Телеграм – це російський продукт, звідки на нього пішли гроші, що в нього сервери і команди розробки на території країни-агресора і все таке інше. Почати можна з того, щоб припинити використовувати Телеграм у якості каналу офіційної комунікації органів державної влади в Україні, а потім почати роз'яснювальну кампанію. І люди таким чином просто побачать, ну, вони ж дивляться на тих людей, які стоять на чолі нашої держави, які очолюють якісь міністерства, якісь інституції, силові структури. І вони бачать, що ці структури використовують Телеграм як канал комунікації з суспільством. І у них складається враження, що всі ризики прораховані, розумні люди сидять, які все порахували і використовують, а значить нема чого особливо боятися, що це нас залякують і все таке інше. Наскільки великі важелі впливу зберігає російська влада на Павла Дурова, який, в принципі, живе за кордоном і може більш-менш ухвалювати свої рішення, не озираючись на російську владу? Чи все-таки він зберігає повністю чи він є підконтрольним російській владі на 100%? Я думаю, що він підконтрольний російській владі, але не на 100%. Тому що він вільно рухається світом, але на нього є гачки. Він абсолютно автономний, це начебто його гроші, він сам їх вкладає чи не вкладає, розвиває певні напрямки. Але ми не знаємо, чи є, чи живуть, наприклад, його родичі на території Росії, мабуть, що так. Ну, точніше, мабуть, що живуть. І, мабуть, що російська влада може на них вплинути і таким чином через них вплинути на Дурова також гроші. Більшості людей на землі не зрозуміло, на чому, власне, заробляє Телеграм. Тому що витрати в нього колосальні, це і зарплати співробітників по всьому світу, і підтримка технічної інфраструктури, мережі, сервери. На чому, власне, базується прибуток? Можливо, на рекламі, можливо, на якихось елітних аккаунтах. Але чи покриває ці прибутки операційні витрати і чи дає це величезні прибутки? Ну, це велике питання насправді. А ось у цьому році фонд, здається, прямих інвестицій, він називається російський, кремлівський, державний фонд. Він інвестував у Телеграм, вклав близько мільярда доларів. Це серйозні гроші. Тому ось через цей механізм фінансування, що ми або можемо забрати свої гроші, або не дамо їх потім, коли ви їх проїсте. Тобто це ще один потужний фактор, яким російська влада може впливати на Павла Дурова, його компанію Телеграм. Також, я думаю, ще є якісь, можливо, приховані важелі. Ми не знаємо, який ще може бути у ФСБ компромат на Дурова. І чим іще вони можуть його тримати. Але я не думаю, що він на 100% підконтрольний. Наскільки відсотків він підконтрольний, складно сказати. Але ось в якихось ключових точках, моментах на нього можна вплинути у частині якихось серйозних важливих рішень. Можливо, ось ця ситуація з відновленням програм-ботів СБУ і Мінцифри була однією з подібних ситуацій. Дуже дякую вам за ваші відповіді, Костянтина. Прошу.